Вітання всім нашим глядачам. Саме час дізнатися. Головні новини 22 дня травня. В студії працює Яна Шершун. Сьогодні у випуску. Стихія вирує, паводкова ситуація, європейський досвід, сортування сміття, проект «Забуті», допомога за кордоном, державні відзнаки, нагородили закарпатців. Оновлення школи, провели ремонт, семінар для виноробів, перспективи розвитку. Володимир Зеленський вніс в Раду законопроект про вибори, а голова Верховної Ради Андрій Парубій відмовився зареєструвати законопроект, запропонований президентом, про скасування мажоритарної системи та зменшення бар'єру для проходження партії у парламент до 3%. Варто додати, що чимало депутатів вже відреагували на сам законопроект і його суть. Як зазначив закарпатський нардеп Валерій Лунченко, гарант запропонував ухвалити не той закон, про який йшлося в ході його передвиборчих обіцянок. Цитую: «Це буде не той закон, що стосується відкритих виборчих списків, про який нам говорили і обіцяли у своїх передвиборчих програмах. Де-факто залишиться закон, який сьогодні діє на 50%, лише без мажоритарки». Нардеп зазначив, що проголосує за закон лише у випадку запровадження відкритих списків. Готовий підтримати зміни у законодавстві про вибори в разі, якщо вони передбачатимуть відкриті виборчі списки. Про це йдеться у заяві народного депутата України Василя Петьовки. Глибоко переконаний, що саме цього – відкритості та уникнення корупційної складової у виборчому процесі – і вимагає українське суспільство. У передвиборчій програмі президента Зеленського йшлося про вибори за відкритими списками. Дотримання цього пункту передвиборчої програми очікують і громадяни України, які прагнуть змін. Натомість нам, громадянам України, пропонують обирати Верховну Раду за системою, коли виборці не знатимуть, за кого голосують. Громадськість вважає, що існує корупційна складова у мажоритарній системі, натомість закриті партійні списки – це перенесення корупції в партійні офіси. Тому підтримаю зміну виборчої системи лише в разі, якщо вона передбачатиме вибори за відкритими партійними списками. Власне, це запровадження відкритості та прозорості у виборчому процесі є однією з основних вимог українського суспільства. Йдеться у заяві народного депутата Василя Петьовки. До депутатів закликом не стати співучасниками змови та не голосувати за запропоновані президентом Володимиром Зеленським зміни до закону про вибори народних депутатів звернулися й члени руху «Чесно». Активісти наголосили, що проект виборчого кодексу 31.12.1, що запроваджує відкриті регіональні списки на парламентських і місцевих виборах, не пройшов затвердження профільним комітетом і явно не стояв на порядку денному, а депутати натомість розглядали інший проект закону, яким запропонували перехід на пропорційну систему із закритими списками. 8 українських військових поблизу Новотроїцького потрапили до рук проросійських окупантів. Вони їхали на вантажному автомобілі, проте відхилилися від маршруту і в'їхали на окуповану територію. Там їх затримали проросійські бойовики. Про це інформують у штабі операції Об'єднаних сил. Командування Об'єднаних сил вживає всіх можливих заходів для визначення місця перебування та повернення військовослужбовців. Мовиться у повідомленні. Єдине, що відомо, вони виїхали в штаб бригади для проведення звірки на чолі зі старшиною. Закарпаття продовжує заливати. Підтоплено вже понад 300 гектарів землі. Дощі добралися й до Міжгірщини. У селі Репинне підтопило спортивний майданчик, а на Хущині залило кілька дворогосподарств і пасовища, зокрема в Данилові та Сокирниці і Стеблівці. А в Іршавському районі в кількох населених пунктах зруйновані берегоукріплення загальною протяжністю 230 погонних метрів. Окрім того, пошкоджено один мостовий перехід у Лисичеві. І в продовження теми – двотижнева норма опадів. До 60 мм дощів випало на Закарпатті протягом вівторка та в ніч на середу. Це призвело до підвищення рівнів води у основних водних артеріях краю. Станом на 10-ту годину на території області найкритичніша ситуація склалася в нижніх течіях річок Тиси та Боржави. 4 дворогосподарства підтоплені в селі Данилово Хуського району, і є підтоплено більше 100 гектарів сільгоспугідь в Іршавському, Хуському і Виноградівському районах. У деяких місцях вода руйнує збудовані берегоукріплення. Зараз у нас в Іршавському районі в 3 населених пунктах у Лисичеві є зруйновано десь 20 метрів погонних берегоукріплень, які робили протягом останніх 2 років. У Вільниці, в Іршавському районі і Бронці. Ну, сподіваємося, що цим закінчиться і таких наслідків, як в Івано-Франківській області, в Закарпатті не буде.
Наразі масового виходу річок з берегів не зафіксовано, проте вжито превентивні заходи. У найкритичніші точки доставлені помпи для відкачки води, за необхідності дамби укріплюватимуть мішками з піском. Проте, якщо інтенсивні опади не припиняться, у трьох гірських районах краю загроза паводків для Закарпаття існуватиме. Ситуацію тримають під контролем місцеві органи влади, ДСНС та водне господарство. І в продовження теми. Потужні зливи спричинили значне підтоплення сільгоспогідь на Іршавщині. Там, де вода підійшла впритул до фермерських господарств, люди поспішають врятувати хоча б частину врожаю. У мене тут за рікою біля 100 гектарів угідь, які засіяні озименов. Зараз падуть дощі, ріка виливає, затоплює. Озимена зараз втратить можливість родити, запилення якраз проходить. Селяни хвилюються, що велика вода залишить після себе тони на мулу. Аби прибрати весь бруд з городів, потрібні чималі кошти. До того ж, селяни можуть понести збитки через втрату врожаю. Голова села Великі Комяти каже, вода у річці піднімається досить стрімко, однак до рекордного максимуму поки не дійшла. Ми орієнтуємося на Довге, на автоматизовану станцію, на показник. Там цей рівень води навіть був 2,90 вчора вечором, десь у півночі. І ця вода зараз в нас тут тримається, але воно десь з 5-6 години тримається на цьому рівні вода. Це самий пік на даний момент. Але в грудні 2017 року у нас було 3,20, це був історичний рівень. За інформацією гідрометцентру, очікують підвищення рівня води в нижній течії річки Боржава ще на метр. А також чекають затоплення заплавних земель сільгоспогідь, сіл Заріччя, сільце Кам'янське, Великі та Малі Кам'яти, Боржавське, Хмельник, Лукове та Білки. Можливі підтоплення дворогосподарств, також початкове підтоплення дороги Мукачево-Рогатин в районі села Сільце. Бачите, яка погода? Погода веє, дощі падуть, падуть. Я знав, що кисяк буде падати, і вода ся буде піднімати. Вищися буде піднімати і все. Вчора ми ввечері подивився, то вода була така, піднялася на так на півтора метра була, а на рано вже ся підняла рік, до трьох метрів. Проблема також в тому, що деякі селяни облаштовують собі городи на заплавних землях, які не призначені для ведення сільського господарства. Тут рисковано земледілля. Тут. Хто хоче садити, а хоче не сидить. То вже його проблема. Тому що вода, коли накопичується, виливає Боржава, і вона тут встановлюється, щоб не йшла далі. Ну, а ці прекрасно знають, коли получали огороди, що там може бути. Що заливна зона. Якщо протягом дня в горах відновляться інтенсивні дощі, паводка з підтопленнями уникнути не вдасться. І трагічна новина з Чехії. Там загинув 19-річний закарпатець. Інформацію оприлюднила на своїй сторінці у Фейсбуці Довженська сільська рада. Саме з цього населеного пункту і був загиблий юнак. Що стало причиною смерті, наразі невідомо. Всіх небайдужих закликають допомогти родині матеріально, щоб організувати перевезення за кордону та поховання. СБУ оголосило в розшук керівника Ужгородського турбогазу, колишнього депутата Закарпатської обласної ради Михайла Качура. Інформація про розшук була розміщена на офіційному сайті МВС. Зазначено, що екс-депутату оголошено про підозру за частиною 5 статті 191 «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем в особливо великому розмірі», частиною 3 статті 212 «Ухиляння від сплати податків в особливо великому розмірі» Кримінального кодексу України. Запобіжний захід розшукуваному не обирався. Відповідно до угоди про асоціацію з Європейським Союзом, Україна має упорядкувати поводження з відходами та привести законодавство у відповідність до європейських вимог. Органам місцевого самоврядування заборонено захоронення неперероблених побутових відходів на полігонах, тому міста і села мають забезпечити сортування сміття за видами для переробки та утилізації. А у Верхніх Воротах на Воловеччині ця система вже діє. Чи успішно, з'ясовували мої колеги.
Відходи, що розкладаються найдовше у селі Верхні Ворота Воловецького району, вже довгий час сортують от таким чином. Дотримуючись закону, роблять і свій край чистішим. Нагадаємо, спочатку 2018 року Україна зобов'язалася сортувати все сміття за видами матеріалів, а також розділяти його на придатне для повторного використання, для захоронення та небезпечне. Ну, більш-менш що дотримуються. Нравиться, чому ні? Так ліпше десь як винести хоч мусор, бутилки стекляні, пластмасові, метали якийсь у ящик. Якщо сортують, збирають, забирають, то скільки повинно? В річку не кидають. А водойма тут і справді чиста. Жодної пластмасової чи скляної пляшки, жодних відходів. Майже за 5 років після встановлення урн до сортування сміття привчили і дорослих, і дітей. Пані Любов працює вчителем. Добре пам'ятає, як учні малювали для цих урн малюнки. Включаються діти, от діти там малюнки малювали до тих контейнерів, то дитячі малюнки. Вони в школі малювали, потім їх ламінували, там ставили ті, щоб, ну, дітей привчаємо, але все... Є ще проблеми. Та жінка каже, на жаль, з усім сміттям, яке є в селі, поки вирішити проблему не вдалося. Проблема цього сміття дуже в нас така, що от на початку села, в кінці села, то вивозять, ну, таке памперси оці всі, інакші відходи. Один із виходів побудувати на Україні ці заводи, щоб люди би, я думаю, що люди би свідомо сортували сміття і свідомо би це робили, тому що це, ну, знаєте, у нас зона відпочинкова, а тут приходять багато туристів, а ми бачимо, маємо те, що маємо. Таких населених пунктів, як Верхні Ворота, де відповідально підійшли до питання сортування сміття на Закарпатті, не так вже й багато. Та експерти і екологи радять українцям не чекати, поки чиновники розроблять усі необхідні постанови, інструкції та запровадять чіткий механізм поводження із відходами, а самим потрохи звикати до чистоти по-європейськи. Термінове повідомлення від ПАТ «Закарпатгаз» до уваги жителів Сваляви та Свалявського району. Оскільки у Сваляві відбувся обрив телефонного кабелю «Укртелекому», район залишився без стаціонарного зв'язку. Відповідно, номер 104 тимчасово не працює. Більш детальну інформацію шукайте на сторінці відомства у соцмережі Facebook. В Україні введуть облік дорожньо-транспортних пригод для виявлення та аналізу причин аварій. Відповідний проєкт постанови Міністерства внутрішніх справ затвердив Кабмін сьогодні, 22 травня, повідомляє сайт МВС України. У пояснювальній записці вказується, що отримання об'єктивних та повних даних про обставини ДТП дозволить оцінити стан аварійності на дорогах нашої країни, виявити причини аварії, розробити і вжити науково обґрунтованих запобіжних заходів для забезпечення безпеки дорожнього руху. Проєкт «Забуті», започаткований у Закарпатській обласній дитячій лікарні, спрямований на утримання малюків, яких батьки забули чи залишили у лікарні. Тут перебувають діти віком від кількох місяців до 3 років. Цими днями представники угорського уряду вирішили передати для них гуманітарну допомогу. Більше розкажуть мої колеги. Проєкт «Забуті», розроблений пастором Шіпошем, розрахований на надання підтримки медичним закладам, в яких перебувають дітки, яких батьки залишили в лікарні або не можуть забрати їх додому через певні труднощі, наразі надав допомогу і Закарпатський ОДЛ. Запрацював проєкт з грудня минулого року. Проєкт скерований на тих діточок, які тривалий час перебувають в закладах охорони здоров'я, тому що вдома або немає належного догляду за дитинкою, або нема належних умов, або дуже холодно зимою, або нема що їсти. Діти мають іноді легкі захворювання, але потім затримуються в закладах охорони здоров'я тривалий час. У грудні розпочалася робота проєкту, в тому числі і в Мукачеві, в обласній дитячій лікарні. З того часу кілька разів на тиждень наші волонтери приходять до обласної дитячої лікарні, забезпечують дітям підгузки, вологі серветки, займаються з дітьми по 4-5 годин на день, допомагають медсестрам доглядати за покинутими дітьми. У лікарні нас завжди раді бачити, адже відчувається нестача медичних сестер. Вони мають багато роботи, тому ми намагаємося допомогти дітям та медсестрам. В Угорщині відбувається збір необхідного для покинутих дітей у 80 точках. Ми вдячні всім людям доброї волі, хто долучається. Молода пара дипломатів з Угорщини в соціальних мережах звернули увагу на інформацію стосовно такого проекту і вирішили зібрати допомогу для цих малюків.
У мене 8-місячний син. У Фейсбук побачили відео, що прийшли волонтери, які приносили дітям необхідні речі та допомогу нематеріальну, обійми, догляд. Як молода мама, я на це подивилася і не могла стримати сліз, адже вони потребують і тепла, і багато речей. Ми розуміємо, що скільки всього потребують покинуті діти. Зв'язалася з організацією пана Шіпота і спільно допомагаємо. Генеральний консул Угорщини пан Йосип Бухайла підтримав своїх молодих консулів, і вони рішили долучитися таким чином, що зібрали певну суму коштів, які вони передадуть цьому фонду. Фонд буде постійно їх використовувати в інтересах цих діточок, які тут знаходяться. А також вони вже закупили деякі речі по догляду за дітьми. І сьогодні ми бачили передачу оцих предметів догляду, а також коштів для фонду. У Закарпатській обласній дитячій лікарні кількість діток, які є залишеними, постійно варіюється. Та тут намагаються зробити усе можливе, аби малюки почували себе комфортно і мали усе необхідне для нормального життя. В основному це дітки або до року, або до трьох років. Кількість цих дітей, вона завжди міняється. Немає стабільної, сталої, тому що вони поступають, виписуються. Якщо вдається надати статус цій дитинці, тобто статус покинутої дитини, то оформляємо цю дитинку в обласний будинок дитини міста Сваляви. Їх кількість варіює від 15 до 4. І, звичайно, ці діти, крім того, що забезпечує охорона здоров'я, це предмети догляду, це лікування, це догляд ліковий, потребують ще дуже багато чого для того, щоб вони були максимально соціалізовані в суспільстві і почували себе в лікарні приблизно так, як вдома. Хоча це мало й можливо, але максимально потрібно наближувати ці умови до цього. Угорщина постійно допомагає Закарпатській ОДЛ. Два роки тому навіть вдалося допомогти у ремонті даху будівлі. Про це розповів генконсул в Ужгороді. Попередня акція допомоги була профінансована завдяки урядовій підтримці Угорщини, і мова про повну заміну даху будівлі, адже вона була збудована в 1905 році і потребувала значного оновлення. До слова, допомогу уряд Угорщини надає не лише обласній дитячій лікарні. Ми працюємо із іншими лікарнями, адже для уряду Угорщини важливі всі медичні заклади в Закарпатті, незалежно від того, на якій території вони знаходяться і якої національності там перебуває населення. До прикладу, Берегово, Ужгород, Воловець, Мукачево, і саме сьогодні ми тут. Під час зустрічі представники консульства наголосили, що ця допомога буде продовжуватися і надалі, і Закарпатська ОДЛ може розраховувати на підтримку Угорщини. В Закарпатській ОДА нагородили краян, відзначених на державному та обласному рівнях. Хто і за що отримав нагороди, знає моя колега Ірина Ковальчук. Урочисто у камінному залі Закарпатської ОДА відзначили державними та обласними нагородами найкращих у своїй галузі закарпатців. Почесне звання «Заслужений лікар України» присвоєно лікарю, судово-медичному експерту Закарпатського обласного бюро судово-медичної експертизи Югасу Віктору Карловичу. Подякувати в першу чергу це своїй сім'ї, яка на довго ми до цього йшли, і вона мене підтримувала на цьому шляху, а також колектив Закарпатського обласного бюро судово-медичної експертизи, тому що ця нагорода є нагорода цілого колективу Закарпатського обласного бюро. І мені дуже приємно, що держава, скажімо так, обратила велику увагу на експертизу судово-медичну і нагородила цією нагородою одного із робітників. Ще наш великий Григорій Сковорода, один із тих світочів, з філософів, казав: «Роби те, до чого природжений». Я вдячна долі, вдячна своїм батькам, своїй сім'ї, що я саме цим займаюся. Те, напевно, на що народилася. А вже наш сучасник Богдан Ступка казав: «Роби все чесно і з душею, з любов'ю, і твоє до тебе прийде». Я думаю, що це саме сьогоднішній день є підтвердженням цього. Орден за заслуги 3-го ступеня, народний артист України, заслужений вчитель України, заслужений лікар України, заслужений працівник освіти України. Такі державні нагороди отримали закарпатці за значні особисті внески у розвиток країни. Наша школа дала генія такого молодого, Фречка Валентин. Він минулому році закінчив школу, а зараз є студентом університету імені Шевченка, займається знову ж таки науковою роботою. Цей хлопчик, юний хлопчик, об'їхав
і прославив не тільки Сокирницю, а район, область і всю Україну, можна сказати, на цілий світ. І ось недавно він мав інформацію, що він знову повернувся із Кенії та там приймав участь вже по висвітленню своєї роботи. Тому у цьому році також маємо вчительку французької мови, яка зайняла на всеукраїнському конкурсі «Вчителі року», друге місце, який проходив в Одесі. Маємо призерів постійно діточок. Почесними відзнаками облдержадміністрації за заслуги перед Закарпаттям нагородили директор Національного природного парку «Синевир» та директора Берегівського лісгоспу. Це заслуга, в першу чергу, колективу Національного парку. Нам вдалося в попередні роки, за останні роки, провести відновлення музею лісу і сплаву. Цей об'єкт поки ще не закінчений. Надіюсь, що в цьому році виділено фінансування і буде закінчений. Ну і хотілося б так сказати, що на території Національного парку діє реабілітаційний центр «Бурого ведмедя», а також реабілітаційний центр «Рижих птахів». Це вже два об'єкти, які є, можна сказати, родзинку Закарпаття. Маю на увазі в плані туристично-рекреаційної діяльності. Також озеро «Синевир», сфагнове болото «Глухання» і «Дике озеро». У нас раціональне розкрижування деревини. Тобто ці дрова, котрі ми колись спалювали, на сьогоднішній день ми їх реалізовуємо, переробляємо у доску. Оце основне досягнення нашого Берегівського лісгоспу. Вони дійсно дуже багато працюють у своїх галузях, тому ці всі відзнаки цілком заслужені. Президентські відзнаки, нагороди і почесні звання були підписані ще Петром Порошенком, але від того вони не втратили свій найвищий статус. Заміна вікон, ремонт спортзалу, облаштування подвір'я – неповний перелік робіт, які вдалося зробити всього за один навчальний рік у Кошелєвській загальноосвітній школі. Більше про оновлення навчального закладу у сюжеті моїх колег. Кошелівська ЗОШ, що на Хущині, вже розпочала свій шлях до оновлення. Вже замінили вікна на верхньому поверсі основного навчального корпусу, де найбільше в класних приміщеннях втрачалося тепло. Школа, основний корпус, побудований у 1985 році. Ну, це вже пройшло багато років, але певний час, довгий час ми такої потреби не відчували, оскільки вікна були нові і тепловий режим зберігався. Ну, але останніми роками, ну, я скажу, вже так років, вже таких добрих, 10, 9, 8 років, як ми вже відчували потребу в тому, що вікна потрібно замінювати. В наш час, коли наші учні вільно володіють цифровими технологіями, гаджетами на «ти». Повірте, їм було дуже важко пояснити, чому у класах вікна ми повинні запихати ганчірками, ліпити скотчем, не доторкатися до них, тому що вікна жили своїм життям, абсолютно. І повірте, це фантастика, яку ми побачили, як за один тиждень наш третій поверх повністю перевтілився. І якщо раніше учні погрітися бігли на вулицю з третього поверха, то зараз їх не виманеш з класів. Загалом тут 86 вікон, а замінено з них майже 30. На черзі решта вікон на нижніх двох поверхах. Практично кошти це виділено через районну раду за допомогою не без участі нашого депутата районної ради. Звичайно, ми всі питання, які ми десь вирішуємо, одноосібно ми вирішити не можемо, тому що це кошти великі. Крім того, тут нещодавно облаштували шкільне подвір'я, яке досі було повністю вкрите ямами, та капітально відремонтували спортзал, що вкрай цього потребував. Дуже приємно, що цього року, якраз перед початком навчального року, ми зробили тут якраз такий капітальний ремонт, скажу, доріжки, яка веде в школу. Це було за допомогою Білецького Мирослава Золтановича, обласного депутата від нашого округу. Ну, а в спортзалі так само, ходили ми на особисто на прийом до Валерія Валерійовича Лунченка, який теж допоміг другу чергу. Ну, отаким чином, лише із допомогою разом і районної ради, і районної адміністрації підтримки, і депутатів обласної ради, Верховної ради працюємо. Ремонт зали включав у себе абсолютно все – від оновлення стелі, стін та панелей до повної заміни підлоги на нову сучасну. Я працюю в школі другий рік. Я дуже задоволена, що нам роблять спортзал, бо я, коли прийшла на роботу, тут було, ну, просто не передати словами. Ми дуже вдячні всім, хто допомагав нам в цьому. Дуже чекаємо його відкриття, діти дуже задоволені. І працювати, щоб були призові місця, будемо старатися, будемо робити.
Відтепер уроки фізкультури для майже 4,5 сотень школярів будуть проходити у комфортних умовах. Наша знімальна група навідалася й до класів, де замінені вікна. І дійсно, класи стали більш теплішими, світлішими та просторішими, як стверджували вчителі. Одна земля, одна надія, і сонечко. Місцеві задоволені і переконані, що це лише початок. Задякуючи команді, особисто кому Валерій Рудченко, депутату Верховної Ради, обласному депутату Мирославу Золотановичу, депутату районної ради Шкарамбота Мирону Дмитровичу, ми надіємося зробити ще більше в селові для наших людей. Останній дзвінок для випускників 2019 року пролунає традиційно в останню п'ятницю весни, 31 травня. Дату випускного 2019 року призначили на 22 червня, одразу після останнього тесту. Випускний вечір – чудовий привід розслабитись після важких іспитів та налаштуватись на вступну кампанію, котра розпочинається у липні. Варто додати, що офіційної та чітко визначеної дати для святкування випускного в Україні немає. Отже, обирати дату для святкування можна будь-яку – від 24 травня включно. Семінар для виноробів за участі французьких фахівців організували на Берегівщині. Закордонні експерти оцінювали потенціал виноробів Закарпаття та місцевих туристичних атракцій, розробляли рекомендації, а також говорили про запровадження системи географічних зазначень за європейським взірцем. Про перспективи розвитку виноробства у краї – дивіться далі. Україну вже можна віднести до 25 виноробних країн у світі, тож потенціал для розвитку цієї галузі тут великий, зазначили міжнародні експерти. Все, що потрібно зробити – звернути увагу на підвищення якості вин, їх просуванню як на національному, так і європейському ринках та активно запроваджувати систему географічних зазначень за європейським взірцем. Ваш регіон має природні умови, які дуже схожі на деякі виноробні райони Франції. Ви могли б робити вина високої якості. Потрібно, щоб виробники об'єднувалися і працювали спільно. Це те, що роблять наші виробники. Також важливо для вашого регіону запровадження географічних зазначень. Перший бій, який повинні витримати українські винороби, переконати українського споживача, що їхні вина гарні і якісні. Як наслідок, для вас будуть відкриті і європейські ринки. За словами французьких фахівців, дуже важливо переймати і європейський досвід. Власне, співпраця з експертами однієї з найбільших виноробних країн Франції вже триває. Виноробний сектор – це ключовий сектор для французької економіки. У нас існує майже 75 тисяч виноробних господарств. Ця галузь відіграє велику роль у розвитку сільських територій. Ми готові співпрацювати з українськими виноробами, допомогти визначитись із стратегією розвитку цієї галузі, надати інформаційну підтримку. Велика робота проводиться у підтримці українського вина на міжнародному рівні. Європейська комісія запровадила гарний інструмент – програму технічної допомоги і запровадження географічних зазначень в Україні. І Франція бере активну участь у цій програмі. Певні кроки для розвитку виноробства в Україні вже зроблені. Один з них – прийняття закону щодо розвитку виноробства теруарних вин та натуральних медових напоїв, який передбачає спрощену процедуру ліцензування для малих виробництв виноробної продукції. Однак попереду ще багато невирішених питань. Зокрема, винороби, як ніхто, потребують державних дотацій та податкових пільг. Перш за все, потрібно брати за основу ту угоду, яку підписав уряд нашої держави, відповідно з Європейською комісією, в частині гармонізації саме тих самих ставок акцизного збору або ті підходи, які там прописані. Сьогодні ми говоримо навіть з тими французами, і коли ми бачимо, що ті самі провінції шампань, акциз на літр шампанських вин становить 2 гривні 80 копійок, а перерахунку на наші кошти. А коли ми говоримо про наші ігристі вина, і в нас становить акциз 11 гривень 80 копійок, скажіть мені, так де ж тут тоді правда, де тут підтримка українського винороба чи виноградаря? Також порадили європейські фахівці українським виноробам об'єднуватись в асоціації та кооперативи, адже така практика у Франції дуже поширена. Також надали рекомендації у плані організації виробництва та популяризації тутешніх вин. Сподіваємося, що такі практичні рекомендації безпосередньо від дійсно відомих експертів, французьких експертів в галузі виноробства, будуть корисними для виноробів Закарпаття, будуть сприяти і розвитку виноробства, організації виробників виноробства, впровадженню географічних зазначень. Ми доклали зусиль разом з посольством, щоб сьогодні залучити експертів, приділити максимально уваги популяризації галузі. Друге питання – маркетинг.
тобто просування продукції на внутрішньому ринку, експорту, можливості експорту продукції для того, щоб із перших уст винороби Закарпаття отримали практичні поради, яким рухатися, яка ситуація на внутрішньому ринку, яка ситуація на зовнішніх ринках, які тенденції на світовому ринку. Як зазначили фахівці, для розвитку виноробства на Закарпатті є усі умови та цілком реальні перспективи. Перші кроки для цього вже зроблені. Все інше залежить як від змін в українському законодавстві, так і від бажання це робити кожного окремого винороба. Таким повідомленням я завершую інформаційний випуск 22 травня, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Негода і фермери, ситуація з підтопленням, благодійники за кордоном, допомога дітям. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті та на сторінках соцмереж. Я ж з вами прощаюся, бажаю гарного настрою, на все добре.